Стан не передати, дуже тривога, переживаю за здоров'я. Вінничанка Людмила втратила спокій, відколи на вулиці незнайомець штрикнув її чимось гострим просто у п'яту точку. Жінка саме гуляла з дитиною у дворі. Підійшли до мене люди, я вже вирішила оглянути місце, чи просто був удар, чи щось інше, і побачила прокол. Безсонні ночі у тривозі за власне здоров'я провели як мінімум 10 вінничанок. Саме стільки жінок звернулися до поліції з однаковими заявами про колючі тілесні ушкодження від незнайомця. За описами жертв правоохоронці зрозуміли, колючим маньяком в усіх випадках був один і той самий чоловік. Тож копи кинулися на пошуки неадеквата, а жінки – до медиків. Боялися, що голка могла бути зараженою. Оглядали і в ділянці стегна, є пошкодження шкіри. Удар по стегну якимось колючим предметом, ми не можемо сказати яким. Цілий тиждень, поки чекали на результати експрес-тестів на СНІД та гепатит, нещасні жінки ледь не божеволіли від невідомості. Правоохоронці ж не чекали, а діяли. Зі слів потерпілих було складено фотопортрет самого особи злочинця. Також було зібрано інформацію з камер відеоспостереження, які знаходились в районі скоєння злочину по місту Вінниці. Майже два місяці пошуків і схожого за фотороботом парубка оперативники нарешті затримують у Вінниці просто на виході з тролейбуса. Уродженець одного з районів Вінницької області, який дав зізнавальні покази по 10 фактам, взагалі не притягувалось до кримінальної відповідальності, поле зору працівників поліції не попадало. Хлопцеві 22 роки. Зізнається, жінок штрикав новенькими порожніми шприцами. Навіщо? Та ви тільки послухайте. А за що тебе затримала поліція? За те, що я колов з пліцями. Кого? Дівчат. Навіщо ти це робив? Хотів поприкалуватися. Тепер жартівникові буде не переливки, бо за такі збочені розваги може загриміти за грати аж на 8 років. Поки що суд відправив його у СІЗО на 2 місяці, навіть без права застави.